Так, щодо термінів відновлення, куди звертатися власникам пошкодженого майна більше і про це, і про оперативну ситуацію у столиці поговоримо з Михайлом Шамановим, речником Київської міської військової адміністрації. Пане Михайле, я вас вітаю в нашій студії. Так, вітаю вас. Пане Михайле, скажіть нам, будь ласка, які є останні дані стосовно останнього обстрілу росіян? Скільки постраждало людей і скільки цивільної інфраструктури теж пошкоджено? Внаслідок ракетного удару по столиці кількість постраждалих, кількість загиблих, на жаль, зросла до 16. Станом на зараз рятувальники проводять досі пошуково-рятувальну операцію. І, як я казав, ще сьогодні було виявлено кілька тіл під завалом. Тобто роботи, це Шевченківський район, роботи там тривають. Щодо поранених, то їх наразі 32, 17 з них перебувають в стаціонарах, в медичних закладах столиці, в них різного роду травми. Це були і закрито-черепно-мозкові травми, і порізи, забої, опіки, осколкові поранення тіла, і мінно-вибухові травми. Один пацієнт має дуже сильні опіки всього тулуба, четверо постраждалих у важкому, але стабільному стані. У 10 стан середньої тяжкості. В Шевченківському районі тривають, як я вже казав, роботи з ліквідацією наслідків, там зараз розбирають завали. В Подільському районі рятувальні роботи завершено, в Святошинському і Дарницькому завершились ще вчора. Я сьогодні був в Святошинському районі, мабуть, всі бачили це жахливе відео, де палаюча частина ракети потрапила на дах будинку. Це не добудова в Святошинському районі, це не житловий будинок, там людей не було. Навколо будинку, де частково пошкодили вікна, всі вікна вже стоять цілі. Дивом не пошкодило дитячий садочок, який стояв поруч, що стоїть, власне, прямо під новобудовою. В Дарницькому районі, в приватному секторі, там без суттєвих пошкоджень, власники пошкоджень вже працюють з соціальними працівниками, співробітниками, оформлені матеріальні допомоги і, власне, здійснюють комісію встановлення збитків для подальшої компенсації. Щодо інфраструктури, після вчорашнього ракетного удару по столиці в системі енергопостачання надзвичайних ситуацій не виникло. Система водопостачання, газопостачання, теплопостачання працювала і працює в штатному режимі. Щодо теплопостачання, то вчора були незначні пошкодження 3 котелень, але на цих об'єктах просто повибивали вікна. Це ніяк не вплинуло на їхнє функціонування, тобто обладнання не пошкоджене, працює в звичайному режимі. Тепло постачається штатно в усі райони міста. Пане Михайле, ви сказали, що продовжуються пошукові рятувальні роботи. Що кажуть рятувальники? Ще скільки людей, ймовірно, можуть залишатися під завалами? Пане Михайле, як чути нас? Прогнозувати завжди важко, тому давайте все-таки дочекаємось закінчуваних робіт. Скоріше все, вони будуть закінчені завтра, тобто будуть розбирати ці завали до завтрашнього дня. Нагадаю, 1 січня в Києві оголошено днем жалоби. Щирі співчуття родичам всіх загиблих і одужання всім пораненим. Пане Михайле, ми всі бачили понівечену станцію метро Лук'янівська. Розкажіть, будь ласка, скільки взагалі потрібно буде часу для того, щоб відновити станцію? Станція метро Лук'янівська вчора припиняла буквально на кілька годин роботу, тому що її перекривали, тобто її закрили для входу і виходу пасажирам, тому що слідчо-оперативним групам потрібно було зібрати уламки і відповідно, щоб люди не заважали, там, зокрема, працювали і служби, які вибухові служби, які збирали ці уламки, і щоб не наражати людей на небезпеку, бо тимчасово перекрито там рух пасажирський, але ще в день вчора рух відновили. Тобто зараз станція метро Лук'янівська працює в звичному режимі.
єдине, скільки знадобиться для повністю відновлення цієї станції метро, ну, мабуть, можуть сказати лише експерти. Я думаю, що це може зайняти від 3 тижнів до 3 місяців. А скажіть, будь ласка, чи не виникало вчора у людей проблем з доступом до бомбосховищ? Вчора такий сценарій ми не отримали. Розумієте, що якщо казати взагалі про бомбосховище, то зараз таке інформаційне поле, що люди можуть відразу написати або в телеграм-канали, або викласти все це на Фейсбук. І ми дуже швидко намагаємося реагувати на всі ці заяви. Крім того, рятувальники Києва відразу виїжджають на місце, якщо до них є заявки, і буквально в прямому сенсі болгаркою вирізають двері. Щодо вчора, то ми не отримували поки що заявок про те, що зачинення бомбосховища. Звичайно, що іноді існує людський фактор. Розумієте, у кожного бомбосховища є відповідальна особа. Тобто, якщо виникає проблема, то у кожної проблеми є конкретне прізвище. Ми намагаємося вчасно на всі ці реагувати на всі ці заявки. Пане Михайле, ну і не можу вас не спитати стосовно безпекової ситуації перед новорічними святами. Як забезпечуватиметься порядок у місті? І чи будуть посилені патрулі на вулицях і блокпости? Ну, звичайно, що ми думаємо, як і минулого разу, як і минулого року, ми не скорочуємо комендантську годину. Тобто комендантська година буде, як завжди, з 0 годин до 5 години ранку. Ми всі прекрасно, я зараз закликаю всіх в столиці розуміти, що у нас триває війна, тому безпекові заходи і життя киян в столиці – це пріоритетні питання. В посиленому режимі будуть працювати всі екстрені служби, я зараз скажу і про Національну поліцію, і про ДСНС, і про медиків. В чергове хочу закликати всіх українців в жодному разі не використовувати фейерверки або петарди, тому що ми прекрасно розуміємо, що частина бійців, можливо, зараз під час ротації, такі під час свят новорічних, різдвяних, зможуть побачити своїх рідних. І, зокрема, частина українців, власне, постійно перебувають в психологічному стресі, зважаючи на щільність атак росіян. Тому, будь ласка, не використовуйте гучні петарди і фейерверків задля громадського спокою. Щодо проведення якихось загальних, я маю на увазі, наприклад, якщо згадати минулого року, позаминулого року, то на Софіївській площі було проведено ярмарки, зараз ми їх скасували всі, як і минулого року, тому що, знову ж таки, скупчення людей – це чудова ціль для ворога, і ми заборонили проводити всі масові такі святкування. Ну і зважаючи на, знову ж таки, що 1 січня в Києві оголосили день жалоби, тобто ми просимо все-таки людей не збиратися, якщо можна, відсвяткувати тихесенько вдома. Дякую вам дуже, пане Михайле, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам дня. Я нагадаю, це був Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації.